громадський бюджет, оновлення Львівської площі та готуємося до опалювального сезону. Про це не лише за мить. Вітаємо вас. Спостерігачі ОБСЄ зафіксували зниження кількості порушень режиму тиші на Сході на 15%. Однак тижнем раніше цей показник був на 55% більшим. Про це сьогодні заявив перший заступник голови спеціальної моніторингової місії ОБСЄ Олександр Хух. Також він зазначив, що місія не може фіксувати всіх порушень, адже нерідко спостерігачів не допускають у певні райони. І це дає підстави припускати, що там ховають те, що не треба бачити. Окрім того, Хух заявив, що спостерігачі місії бачили людей із розпізнавальними знаками Російської Федерації на одностроях і спілкувалися з людьми, які заявляли, що вони з Росії. Однак він констатував, обов'язок місії не проводити розслідування, а звітувати про факти. Позаминулого тижня ми зафіксували збільшення кількості порушень режиму тиші на понад 55%. Спостерігачі і надалі фіксують факти застосування важких одиниць озброєння, яких там не повинно бути. Це міномети, артилерійські системи, танки. З початку року місія ОБСЄ зафіксувала понад 3000 випадків, коли це озброєння перебувало в тих районах, де воно бути не повинно. І ми бачили, як його застосовують. Це є пряме порушення мінських домовленостей. Притон у центрі міста. Подвір'я колишньої будівлі Російського культурного центру на Короленка у Львові стало місцем відпочинку для безхатьків та п'яниць. Вони там собі влаштували нічліг та побут, пляшки, сміття, а ще речі домашнього гардеробу. Журналісти нових мешканців на місці не застали, однак територію навколо старої будівлі таки проінспектували. Більше розкаже Віталій Гаматин. Купа мотлуху, запасна пара взуття, нижня білизна, ще пусті пляшки від алкоголю та саморобне ліжко, яке чекає на свого господаря. Так на подвір'ї колишнього російського центру, так званого будинку провокації, облаштувались нові мешканці. Сусіди, які межують з подвір'ям, яке окупували непрохані гості, підтверджують, що і справді безхатьки час від часу влаштовують там своє дозвілля. Можуть бути безхатьки, звичайно. Багато є таких, хто просить гроші тут під час служб біля цього центру на сходах сидять, і люди, коли йдуть на богослужіння, то вони якби просять про допомогу. Ну, ми не можемо їх ні прогнати, нічого зробити, але так, щоб під час служб нам не заважають. От протягом дня ми не бачимо. Хіба може вечорами? Приміщення та територія на вулиці Короленка, яку вподобали собі волоцюги, перебуває на балансі Львівської обласної ради. Чиновники розповідають, що будівля під охороною, а сміття це вже не їх компетенція. Те, що безхатьки десь з боку можуть перебувати, не виключаю цього. Те, що в приміщенні, виключаю. Укладена угода з охоронною фірмою не для того, щоб не поселялись безхатьки, а для того, щоб там не було жодних провокацій. Тому, але безумовно, інформацію перевіримо. Водночас і комунальники, які прибирають у цьому районі, від подвір'я відмовились. Кажуть, безхатьки і справді заночовують, а охорони поряд із колишнім центром ще не бачили. Це я не знаю. Ну, все, це моя, там замітають якісь, напевно, з господаря. ЛКП господар. Нагадаю, що ще у травні цього року депутати Львівської облради одноголосно підтримали виселення культурного центру з радянськими та комуністичними поглядами. Також незаконність перебування там російських нацменшин підтвердили і у суді. Наразі обласні посадовці готують спеціальні документи та фінансову підтримку, аби відновити приміщення, яке занепадає. В бюджеті передбачено кошти 170 тисяч гривень на проектну кошторисну документацію. Я думаю, до середини вересня ми будемо знати, яку суму коштів треба потратити на ремонт цих приміщень. Приміщення перебувають в жахливому стані. І ми зустрінемось з громадськими організаціями, які пов'язані з АТО, і спільно приймемо рішення, як далі використовувати цей простір. До слова, у планах області після ремонту будівлю на Короленка передати одній з громадських організацій, діяльність яких пов'язана із АТО. Громадські активісти пропонують створити там культурний центр для ветеранів АТО або ж музей. Однак коли це буде, поки невідомо. Віталій Гамадин, Тарас Фомін, новини. Львівщина успішна. Молоде подружжя із Дрогобичини створило власний бізнес у себе на подвір'ї. Фермери отримують поголів'я худоби та виготовляють сири. Започаткувати власне виробництво допоміг українсько-канадський проект, який діє в Україні вже майже 10 років.
Фермерське господарство «Чародійка» функціонує майже рік. Господарі виготовляють тут молоді сири – моцарелу, фету, адагейський, кисломолочний та інші. Це є натуральна продукція, тобто ми не додаємо ніяких консервантів, ніяких барвників. Це все є якісне молоко, так як ми доїмо апаратом не вручну, воно охолоджується відповідно вчасно, і це все впливає на якість сиру, на якість тої продукції. Цю сімейну ферму створили за підтримки українсько-канадського проекту, що реалізовують лише у двох областях України – Львівській та Дніпропетровській. Окрім фінансової підтримки, фахівці проекту навчають основам ведення молочного бізнесу. Це мережа сімейних ферм, де є від 5 до 20 корів, зростає, і кожна з них стає таким свого роду магнетом, довкола якого можуть організувати виробництво молока і здавати його односельчани. І ми розраховуємо також, що недовзі появиться перший молоковоз кооперативного об'єднання, а згодом вже будемо підтримувати об'єднання у тому, щоб воно переходило до переробки. В межах проекту вже відкрили 40 таких сімейних ферм, на стадії формування ще 80. Ця програма діє в Україні від 2008-го. За підтримки цього проекту розвивається кооперація, сільська кооперація в напрямку молочного господарства у цій галузі. Друге, розвиваються сімейні ферми, ферми, які не ті, які виготовляють чи вирощують, утримують худобу для своїх власних потреб, задоволення і лише невелику частину продають, а ті, які поставили собі за мету розширити поголів'я і працювати, заробляти на молочному бізнесі. Молоді господарі планують збільшити потужності виробництва, у найближчих планах збудувати сироварню. Ольга Тимуляк, новини. Площу Кропивницького перетворять на активний громадський простір. Ремонтні роботи на об'єкті тривають. Там встановили освітлення, а ще замінили гранітну плитку. Облагородження території обіцяють завершити до середини вересня. А через кілька місяців тут з'явиться і сучасний дитячий майданчик та скейт-парк. На реконструкцію площі Кропивницького із міського бюджету виділили майже 1,5 мільйона гривень. Ремонтні роботи розпочали 2 місяці тому. Роботи йшли в відновленні цього мощення, яке було втрачене, відновленні гранітних плит, які були побиті або, скажімо, пошкоджені, а також влаштовували додатково ще лотки для відводу дощової води. Плюс провели додаткове освітлення. А ось тут через кілька місяців зведуть дитячий майданчик разом із скейт-парком. Львів'яни такі ініціативи радіють, бо твердять, тут дуже бракує зони відпочинку. Діткам ніде бавитись. Майданчиків в нас ніби у Львові вже і немало, скажімо так. Але от тут в даному випадку дуже не вистачає. Качельки, якісь карусельки тут дуже потрібні. І тіньочок, і батькам заховатися, і діткам погратися. А це є улюблене місце багатьох дітей, так що майданчик тут повинен бути 100%. Найближчий дитячий майданчик біля університету, парку Франка. А тут в мікрорайоні є маленькі майданчики, вони такі дуже маленькі, примітивні. Ніхто за ними дуже не дивиться. Тому тут потрібен хороший майданчик, гарний. На створення дитячого майданчика та скейт-парку передбачено 1 300 000 гривень. Облаштувати ці зони відпочинку обіцяють до середини листопада. Ольга Тимуляк, Тарас Фомін. Новини. У Львові стартував прийом проєктів на громадський бюджет 2018 року. Подати заявку можуть люди, яким виповнилося 16 років. Це можуть бути не лише львів'яни, а й ті, хто тут працює чи навчається. Цьогоріч на реалізацію таких проєктів виділили 20 мільйонів гривень. Прийом заявок триватиме до 15 вересня. Потім подані проєкти аналізуватимуть експерти, а ось переможців визначать 1 грудня. Їх кількість залежатиме від вартості вибраних проєктів. Мешканець міста Львова має повнолітній, так має можливість подати свій проект. Для цього потрібно написати безпосередньо сам проект, зібрати 25, якщо це малий проект, підписів. Якщо великий, відповідно, 50 підписів, і зареєструвати його на сайті gbcity.lviv.ua.
або ж подати через міський центр надання адміністративних послуг. Люди починають розуміти, що від їхніх дій залежить і що буде в цьому місті, і що буде в державі, і що буде конкретно біля їхнього під'їзда. І от це громадський бюджет, це принцип прямої демократії. Дуже багато людей включилися в тебе, щоб розуміти, що таке міські кошти, як вони йдуть, що вони роблять. За оренду відкритих літніх майданчиків та малих архітектурних форм львівські підприємці платять більше. Цього року середня ціна в місті за один квадратний метр сягає 51 гривні, що на 40 гривень більше порівняно з попереднім роком. Ухвалу щодо підняття тарифів прийняла міська рада. В ратуші кажуть, нова орендна вартість із січня до серпня цього року вже поповнила місцевий бюджет на понад 5,5 мільйонів гривень. До слова, минулого року ця сума дорівнювала близько 1 мільйона 700 тисяч гривень. Це добре для бюджету, відповідно добре для громади цілого міста, оскільки це ті кошти, які зможуть бути потрачені на відповідно потрібні громаді напрямки, там чи садки, школи, дороги і так далі. Теплим квартирам бути. У Львові триває підготовка до нового опалювального сезону. Зараз Львівобленерго проводить заміну теплових мереж, ремонт основного та допоміжного обладнання. Значна частина ремонтних робіт припадає на заміну трубопроводів теплових мереж. Зокрема, зараз такі роботи тривають на вулиці Пасічній. Ця ділянка теплової мережі забезпечує теплом житлові будинки та школу. Вартість робіт на цій ділянці становить більше 2 мільйонів гривень. У зв'язку із численними поривами на даній ділянці трубопроводу було прийнято рішення по заміні даної ділянки теплової мережі діаметром 426 мм. Довжиною 300 метрів погонних. Дана теплова мережа є важливою для підприємства в тому плані, що зимою до даної мережі підключено близько 30 житлових будинків. Не було ще в історії нашого підприємства такого, щоб опалювальний сезон почався невчасно. Навпаки, було так, що погодні умови вересні місяці десь йшло різке похолодання, була команда на подачу опалення, підприємство включалося в роботу, давало споживачам тепло. Аналогічна ситуація буде в цьому році. Свято війська польського. У Львові вшанували пам'ять полеглих у боротьбі за незалежність Польщі. Щорічно цей день відзначають 15 серпня. Пов'язано це із тим, що саме в цей день польські війська відкинули війська Червоної армії до Варшави, що дозволило їм перейти в наступ. Хоча до цього не було жодних передумов. Також сьогодні поляки святкують День Успіння Пресвятої Богородиці, тож вони вірять, що молитва допомогла у боротьбі. За традицією, пам'ять героїв вшановують як в Польщі, так і за її межами. Офіційно польське свято, свято польського війська. І таким чином ми відмічаємо цю річницю покладанням квітів і вінків на цьому цвинтарі. Так як по всій Польщі і в інших місцях, де є наші воїни загинули. Промоція Львівщини. Поблизу села Хоросно, що в Пустомитівському районі, вже цієї суботи відбудеться фестиваль «Добрі традиції Галичини». Там презентуватимуть виробництво продукції сільського господарства та розроблення туристичних маршрутів району. Окрім цього, за словами організаторів, під час проведення ярмарку заплановано концертну програму культурних колективів району, проведення майстер-класів з валяння овечої обувни, виготовлення кованих виробів та виробів з деревини. Знайомитися з виробниками безпосередньо Пустомитівщини, з виробниками сільськогосподарської продукції, з різними смаколиками, все, що відбувається навколо сусідніх районів. Дуже цікавою подією буде, щоб залучити ще більшу кількість наших гостей, наприклад, на велосипедах, то в рамках цієї події буде велопробіг. Там буде майстер-класи по ковальству, по різьберству по дереву. По складу буде, які видувати зі скла. Там будуть іще представники по бджолярству, щоб популяризувати з продукцію з бджолярства. Крім того, там буде повітряна куля, з якої можна буде піднятися і оглянути ту місцевість,
кінні прогулки будуть. І на цьому в мене все. Більше інформації на інтернет-порталі львів.тв. Підсумуємо день традиційно о 20:30. Тоді зустрінемося. Усіх вам гараздів. Одяг ведучих від торгової марки «Ролада».